В державі активно пропагується розвиток приватного підприємництва. І кількість приватних підприємців поступово зростає. Значна їх частина працює у сфері обслуговування та торгівлі. Так, серед коростенських підприємців частка тих, хто займається торгівлею, понад 60%. Торгівля цікава тим, що не вимагає значних капіталовкладень і обіцяє швидкі прибутки. Та ця формула працює лише в період економічного зростання. І на зміни в економіці саме торгівля реагує першою. Ситуація в торгівлі, вона заздалегідь відзеркалює те, що трошки пізніше відбудеться взагалі у всіх галузях народного господарства. Просто торгівля – це та галузь, з якою ми сталкиваємося практично щоденно. І оці зміни, які відбуваються, ми або бачимо перші, або вже стільки до них звикли, що просто не звертаємо на них увагу. Ситуація у нас у торгівлі така, що вже на протязі ряду років, коли у нас щорічно відкривається десь до 20-25 нових об'єктів, загальна кількість торгівлі практично не змінюється. Скільки ж відкрилося там, допустимо, 25 нових об'єктів, при цьому 22-20 закрилось. І розширення деяких торговельних мереж часто є не показником благополуччя, а спробою втримати позиції. Якщо, знову ж таки, одні підприємства закриваються, інші шукають шляхи розширення свого бізнесу. І такі у нас є. Але, знову ж таки, першочерговою метою такого розширення є задача зберегти робочі місця. Просто, щоб не скорочувати колектив, треба напрацьовувати базу, де можна було реалізувати свою продукцію і таким чином зберегти той колектив, який є на сьогоднішній день. Звичайно, торгівля, особливо роздрібна, напряму залежить від доходів громадян. У цьому році це зростання доходів сповільнилося, і це, звичайно, відображається на роздрібному товарообігу. Якщо він зростав у минулі роки, цифра зростання у відсотках складала десь двозначне число, то в цьому році зростання, знову ж таки, відбулося за 9 місяців, але темпи його зростання зменшилися уже за 2. На зниження купівельної спроможності торгівля одразу реагує пропозицією більш дешевого, а отже менш якісного товару. І коливання цін, от, ви знаєте, воно відбувалося завжди. Якщо раніше головним таким показником це був або сезонний чинник, то на сьогоднішній день от відбуваються трохи такі от не зовсім економічні зміни. От цукор за останню неділю, він там змінився, коштував там 5 гривень 75 копійок, мінімальна ціна була за неділю цю, що пройшла, він виріс у мінімальній ціні до 6 гривень 50 копійок, а є вже той, який продається за 7 гривень 50 копійок. Ну, люди питають, чому? Вроді би і запаси цукру у нас є. І зараз почався сезон цукроваріння. Ну, причини можуть бути різні. Як на мене, то це причина зростання ціни на цукор саме в тому, що ціна в минулому році із-за його перевиробництва була занижена. В сфері торгівлі приватним підприємцям доводиться конкурувати з потужними торговельними мережами. І, відзначає Віра Безпалько, в плані підвищення якості обслуговування споживача таке сусідство на користь приватникам та й покупцям взагалі, адже підвищує стандарти. А от з точки зору наповнення міського бюджету ситуація неоднозначна. От з точки зору економічної, на сьогодні, на жаль, діє такий закон, що от податки там сплачуються за місцем реєстрації суб'єкта. І коли торгівельні мережі зареєстровані у Вишневому під Києвом, то звичайно, що значна частина податків сплачується там. Але, знову ж таки, це робочі місця для наших користенців, і податок на доходи фізичних осіб сплачується тут у нас до місцевого бюджету. Це культура торгівлі. І ви знаєте, будь-яка ніша от торгівлі, якщо десь звільнюється що-небудь, то її потрібно заповнити. Я би дуже хотіла, щоб це робили наші підприємці. В будь-якому разі збільшення кількості об'єктів торгівлі на руку покупцям, адже автоматично починають діяти закони конкуренції. Справи ж торгові підуть краще, коли виростуть зарплати городян, і вони зможуть дозволити собі те, в чому відмовляють сьогодні.